Алла Андріївна, доброго дня. Ми з вами на відеозв'язку. Добрий день. Добрий день. Тарасику, ти сьогодні вже першокласник. Це онлайн зі своєю першою вчителькою вітається один із двох першокласників початкової школи села Великий Лазучин Тарас. Сьогодні він мав би йти в школу, навіть, каже, вчив вірша, та 1 вересня залишається вдома. Чим діти займаються в школі, Тарас знає від старшого брата. Робить уроки, цифри пишуть. Коли обід, вони йдуть їсти. Ти би хотів в школу ходити? Так. Да. Учителька Алла Андріївна знайомиться з Тарасом теж онлайн. Тобі потрібно буде навчитися і писати, і читати, будеш малювати. У Великолазучинській початковій школі та її структурному підрозділі дитячому садку сьогодні у День знань тихо. Всі вихованці та учні вдома. Навчальний рік тут починається онлайн. У школі та в садку немає укриття. Алла Андріївна каже, навчити шестирічку читати, писати і рахувати дистанційно неможливо. Звичайно, це дуже важко. І уявити собі, хто з цим не зв'язаний, може, і неможливо. То будемо приходити додому. Онлайн вчаться не тільки учні школи, а й займаються щодня по чверть години дошкільнята дитячого садка. Вихователька Людмила Войтюк розповідає, без своїх 12 вихованців почувається в групі самотньо. Дуже сумно. Ой, я їх бачу кожен день. Ті, що біля мене живуть, то вони взагалі до мене приходять і на чай кожен день майже. Так що ми бачимося, спілкуємося. Дітям потрібно середовище, де вони можуть спілкуватися, гратися, навчатися, розвиватися. Діловод старостату Світлана Пейда каже, вчителі з батьками могли б облаштувати укриття, та їхню школу збираються закривати вже не перший рік, бо дітей в Великому Лазучині щороку менше. Ми вже готуємося вже років 6-7. Так, кожен рік ми так думаємо, що вже не буде, але ще поки є, Богу дякувати. Виконувачка обов'язків директора освітнього закладу Галина Славецька каже, цього року в школі 10 учнів та 12 різного віку у садку. То, що у нас перспективи нема, на другий рік виходить 6 випускників, є один учень на перший клас, а через рік є 5. Із її слів, впродовж останніх 2 років учнів 5-11 класів возять в Теофіпольне навчання. Туди ж, за 23 кілометри від села, після закриття початкової школи возитимуть і учнів молодшої школи. Ліцей номер 3, діти з 1 по 11 клас вже йдуть. Мама Тараса та ще 2 його братів і сестри розповідає, немає часу і можливості контролювати онлайн заняття кожного, тож хоче, щоб діти вчилися очно. Однак, каже, не уявляє, як 6-річна дитина може перебувати так далеко від дому, бо й зі старшим сином траплялися різні випадки. Температура різко піднімається, живіт заболить, голова заболить, кровотеча бувала носова. Ну і самі розумієте, мені, щоб зараз добратися, забрати його з Теофіполя, мені треба наняти машину, за яку треба заплатити певну суму. Хронічна втома присутня, він приходить додому, поїв і падає, все. Там часу на щось більше не залишається. Як от такі будуть їздити, мені це в голову не вкладається. Пасажирський автобус до Теофіполя, каже мати, їздить один раз у тиждень. В середу один раз на 8:20 на Теофіполі, час дня з Теофіполя. Щоб подзвонити сину в Теофіполь, має застосувати, каже, певну технологію. Це я маю вийти з дому і піти при в'їзді села до церкви і там набрати телефон. Мобільний зв'язок у нас такий тут в долині практично відсутній. Таких малокомплектних шкіл в області майже 20%, і їх або закриють, або перетворять на філії опорних закладів, каже директорка обласного департаменту освіти Дарія Басюк. Важко повною мірою фінансувати зарплату вчителів за рахунок освітньої субвенції. Загальна тенденція йде на те, щоб малокомплектні школи закривалися і діти довозилися в опорні заклади. І, відповідно, здобували якісну освіту. За її словами, стосовно шкіл без укриттів, то йдеться про безпеку людей. Кожна школа повинна мати укриття для того, щоб навчатися очно. За її словами, майже в половині громад Хмельниччини малокомплектних шкіл вже немає. Їх оптимізували. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.